Я дійсно щиро радий вітати Шарля Мішеля, президента Європейської Ради. Дуже високо ціную особисту підтримку і те, що, незважаючи на всі виклики, на те, що у нас війна, на всі безпекові виклики, сьогодні Шарль Мішель приїхав до нас і був перед зустрічю зі мною був в Бородянці. Ми обговорили упродовж двох годин, обговорили з президентом важливі питання, якщо дуже коротко, санкції, зброя, членство в Європейському Союзі і гроші. Те, що нам сьогодні дуже потрібно і точно дуже знадобиться після нашої перемоги щодо відновлення нашої держави. Ми розуміємо, Росія прагне знищити український народ, нашу державність. Тут у нас однакове порозуміння, однакові погляди. І це дійсно справжній геноцид. Важливо, що сьогодні ви особисто і не один зі своєю командою були в Бородянці і на власні очі побачили, що там відбувалося, що там зробили окупанти. Це важливий політичний сигнал підтримки. Ми домовилися, що Україна та Європейський Союз будуть тісно співпрацювати для розслідування цих злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Ми бачимо, що Росія не зупиняється у своєму кривавому бажанні знищити нас, знищити нашу державу, українців, причому будь-якою ціною. Жінок, дітей, беззахисне наше цивільне населення. Російські війська розпочали масштабний наступ на Донбасі. Ми це розуміємо, бачимо всі ризики, бачимо всі їх кроки. Вони продовжують ракетні обстріли по всій території нашої держави, тримають в облозі зараз, по наших даних, біля 120 тисяч осіб тільки в Маріуполі. Злочини, які відбуваються там, набагато страшніші і масштабніші, ніж це було в Бородянці. Переконаний, що спільними зусиллями ми зможемо притягнути всіх винних до відповідальності. І точно, я вам обіцяю, ми всіх знайдемо. Сьогодні ми обговорили напрямок, де ЄС може нам ще більше допомогти, щоб зупинити цю варварську війну проти нашого мирного населення. Перший – максимальне посилення санкційного тиску. Про це довго говорили з президентом. Нарешті хочеться зробити все, щоб позбавити Російську Федерацію всіх можливостей фінансувати цю ганебну війну. Вдячні за 5 санкційних пакетів, за вашу роботу, за роботу Євросоюзу. Але, на жаль, деякі речі ми вважаємо, що не доведені до кінця цими санкціями, і треба їх детальніше розібрати, все ж таки запровадити. Все ж таки трішечки недостатньо, щоб зупинити фінансування цієї війни з боку Російської Федерації. Ми дуже хочемо, щоб якнайшвидше був схвалений наступний потужний 6-й санкційний пакет. Ми закликаємо до повного енергетичного ембарго, включаючи імпорт нафти і газу. Нафта має точно увійти до 6-го пакету. Без неї ми вважаємо, що пакет не буде потужним, буде порожнім. Потрібно нарешті включити всі російські банки до списку тих банків, які відключають від Свіфту, у тому числі Сбербанк і Газпромбанк, і закінчити, поставити крапку в цьому напрямку щодо санкційної політики. Заблокувати необхідно всі рахунки російської держави, компаній, спрямувавши ці кошти на відбудову України. Кожен російський держслужбовець, їх сім'ї чи його сім'ї мають відчути на собі дію санкцій і наслідки їх особистої підтримки війни проти України на нашій українській землі. Другий напрямок – невідкладно забезпечити Україні всім необхідним сучасним озброєнням. Озброєнню також приділили багато уваги, багато часу. Європейські партнери зробили значний внесок у підтримку наших військових спроможностей. Я вдячний за виділення 1,5 мільярда євро у рамках Європейського фонду миру на фінансування військових потреб наших Збройних сил. Ми домовились максимально ефективно використовувати ці гроші, щоб Україна отримала саме таку зброю, яка нам зараз потрібна. Не всю, а яка зараз у нас в пріоритеті. Не всю, а яка нам зараз, якої в нас немає. І це дуже важливі моменти, і дуже важливі слова, і дуже важливі, я наголошую, акценти. Вчасно і те, що потрібно.
Ми вважаємо, що повинні об'єднати зусилля заради відновлення нашої критичної інфраструктури, інфраструктури наших міст, нашої держави, наших сел, місцевості, зокрема, враховуючи велику кількість переміщених осіб в Україні через цю війну, існує нагальна необхідність розпочати відповідні роботи з відновлення міст вже зараз, навіть не чекати нам з нашими колегами з Європейського Союзу, коли завершиться ця війна, тому що люди живуть зараз, люди користуються зараз всім цим і всією цією інфраструктурою, якої не вистачає. Вдячний за ініціативу створення Трастового фонду солідарності з Україною, яка була підтримана державними членами Європейського Союзу. Цей фонд має стати однією з основних складових забезпечення нагальної підтримки з точки зору економіки і повоєнного відновлення. Ми обговорили перспективи проведення відповідної донорської конференції для запуску цього фонду. Складні виклики потребують невідкладних дій без зволікань наших спільних дій. Саме спільних, адже лише разом ми зможемо і точно все подолаємо і прийдемо до успіху. Ну, що стосується Європейського Союзу, нашого майбутнього членства, також про це говорили. Для нас це пріоритет, для нашої держави, для міцності нашого народу, для міцності тих людей, які навіть без зброї готові і захищають, і готові захистити від російських загарбників нашу землю. Дуже очікуємо, ми все зробили, ми майже на все відповіли, майже на все відповіли, все передали, як ми і домовлялися, пану послу, який тут присутній, Матісу, доброго дня ще раз. І тому дуже очікуємо на засідання, на головування в цьому пріоритетному напрямку для нашої держави. І очікуємо на велику підтримку країни Європейського Союзу і на особисту підтримку від президента Шарля Мішеля. Ну, я думаю, що ми можемо довго говорити про те, що ми говоримо, але найголовніше – діяти. І за всі ці дієві кроки, а їх було немало, їх було чимало, я хочу подякувати особисто Шарлю Мішелю. Дуже дякую. Заява президента Європейської Ради. Statement by the President of the European Council. Красно, дякую, пане президенте. Торік я мав нагоду тричі приїхати в Україну. Саме рік тому, у березні, ми їздили разом на Донбас. І тоді на Донбасі я сказав, що Росія – це не посередник, це частина конфлікту. І ми бачимо тепер, що я тоді мав слушність. От уранці я поїхав до Бородянки для того, щоб побачити на власні очі, як стоять справи там. Я зустрівся з людьми. І бракує просто слів, щоб висловити те, що я побачив, не як президент Європейської Ради, як батько, як людина. Це звірство, це воєнні злочини, вони мають дістати кару і їх покарають за це все зроблене по багатьох інших містах, громадах українських. І як і ви, я хочу звернутися до людей цивільних вояків у Маріуполі, Донбасі, що б'ються за суверенітет, за незалежність України. Але знаєте, ви б'єтеся за європейську свободу, за європейські цінності, за європейські засади демократичні. Ми зробимо все, що змогу, для того, щоб підтримати Україну, бо ми хочемо перемоги української. Отже, ми зробимо все, що змогу, вживемо усіх заходів. Безперечно, ми мали нагоду з паном президентом говорити деталі такої допомоги. Декілька тижнів тому ми, коли говорили телефоном, тоді надумали іще зробити Трастовий фонд солідарності з Україною. 5 травня ми матимемо нагоду оголосити про початок дії. Це буде донорська конференція міжнародна разом з Польщею, Швецією за підтримку
підтримки Європейської комісії, усіх членів, але також і багатьох інших українських, вибачте, міжнародних дієвих сил, ось МВФ, Світовий банк та інші, щоб мобілізувати всі кошти на підтримку Україні. Щоб ваша країна змогла заплатити всі соціальні виплати на ближчу, дальшу, подальшу перспективу. Але треба від чогось почати, почати якнайшвидше. Вибудовувати програму для відновлення країни. Європейський Союз буде на вашому боці. У цій відбудові ми маємо стратегічні деякі думки, ідеї з приводу того, як прискорити процес. Я дуже оптимістично ставлюся до того, що ближчими днями і тижнями ми зможемо висловити конкретні ідеї з приводу того, яка природа буде на цій спільної праці. У відбудові країн потрібні інвестиції, інфраструктура та інші аспекти. Ще одна важлива тема – це військова підтримка. Вперше в історії Європейський Союз надумав надати військове спорядження, зброю. Два дні після початку війни я ніколи не забуду. У суботу, минуло два дні тоді, після початку цього нападу, і ми зразу надумали надавати допомогу зброєю. Кілька годин, і тут така солідарність усіх європейських країн, 5 мільйонів, потім 1,2 мільярди. У спільних консультаціях ми переконали країни-члени надавати двосторонню підтримку до того, що ми робимо ще на додачу те, що конкретно вам потрібно, на ваш запит, те, що ми можемо надати на ваш запит з боку членів Європейського Союзу, щоб можна було воюватися проти Росії і виграти цю війну. Третє – це політична підтримка. Хочу сказати принагідно, що безперечно я розумію і складаю пошанівок демократичним постановам уряду і українського, щоб податися на членство в європейській родині Європейського Союзу. Комісія має 8 місяців на те, щоб виступити з думкою істотною. Ми будемо підтримувати. На кінець червня буде вже оголошення перших проміжних висновків, і можемо це поставити на порядок денний Європейської Ради, щоб була політична дискусія, щоб був діалог, щоб був поступ. Я хотів би з вами поділитися тим, що я так відчуваю. Відчуваю дуже потужну підтримку, щоб можна було надати конкретну підтримку Україні у вашому виборі. Виборі йти дорогою до Європейського Союзу – це дорога в ваше майбутнє. І я переконаний, що те, що ви показуєте на щодень, що ви цілком віддані демократичним засадам, свободам, ви б'єтеся не просто за майбутнє українських дітей, але і за фундаментальні основоположні цінності і засади Європи. Гуманітарна підтримка, ми віддані справі того, щоб надавати її, та міжнародне правосуддя. Правосуддя має перемогти разом з тим. Треба збирати потрібні докази, щоб підтримати усі ті сили, що працюють, розслідуючи ці справи і здійснюючи правосуддя. І нарешті функції мають зростати, щоб був тиск на кремлівський режим. Багато є конкретних заходів, але їх ще не досить. Ми постійно працюємо для того, щоб підсилювати цей тиск. І вчора, вибачте, сьогодні ми говорили про те, що можна визначити. Додаткові елементи обговорили, щоб викласти пропозиції на стіл Європейської Ради, щоб був максимальний тиск на Росію. І нарешті, наостанок, пане президенте, пане Володимире, ми вперше зустрілися з вами 3 чи 4 роки тому. Це була вихідна точка, зародилася дружба, довіра обопільна. Я хотів би вам сказати, що я і всі ми вражені вашим лідерством особистим. Ви своїм особистим прикладом показуєте, які сміливі є мужні українці. Ми з вами пліч-о-пліч і зробимо все, щоб вас підтримати, щоб Україна
Україна перемогла в цій війні. Дякую за увагу. Шановні колеги, журналісти, маєте можливість на кілька запитань. Телеканал «Рада», будь ласка. Єдині новини, телеканал «Рада», Аліна Зеленська. Вітаю, пане президенте. Володимире Олександровичу, сьогодні Пісков заявив, що Росія передала до України проєкт угоди зі своїми пропозиціями. І, так би мовити, м'яч зараз на нашому полі. Чи бачили ви цей документ? Що в ньому? Чи можна назвати його проєктом мирної угоди? І якою буде відповідь нашої держави з огляду на масштабний наступ на Сході, ситуацію у Маріуполі? Відповідь за дипломатією, ми готуємося до дипломатичних перемовин чи до вирішального бою і зміцнюємо свою озброєння своє. І щодо останнього, пане президенте, нещодавно ви наголосили, що перевага українських військових у тактиці очевидна, чого не скажеш про наше озброєння. Доступ до якої зброї, до яких боєприпасів зараз потребує українська армія і чи отримали ми вчора літаки. І коротко про економічну ситуацію, про законодавчу ініціативу, на яку допомогу можуть розраховувати українські підприємці, український бізнес від держави, від зарубіжних партнерів, рука допомоги зарубіжних міжнародних громадських організацій, наскільки дієвою є ця допомога. Дякую. Пане Шарлю, Україна зробила важливий крок на довгому шляху до Євросоюзу. Ми у максимально стислі терміни заповнили і передали першу частину анкетування, першу частину опитувальника до Європейської комісії. У червні Європейська Рада після вердикту Єврокомісії має вирішити, чи надавати Україні статус кандидата. На вашу думку, чи є перепони для цього і чи можуть економічні важелі вплинути на рішення членів Європейської Ради? Якими будуть наступні кроки і коли врешті наша держава стане членом Європейського Союзу? Дякую. Дякую за одне запитання. Перша частина дуже проста щодо пана Піскова. Нічого про це не чув, точно нічого не бачив. Впевнений, що нам нічого не передали. М'яч на нашому боці. Я, в принципі, непогано раніше грав в футбол в мирний час. Там які правила? Треба, щоб було дві команди і щоб був м'яч. Тут мені здається, що він сам собою грає в футбол, пан Пісков. Але на такі серйозні речі точно з ними не граються. А дуже серйозно треба ставитись. Тому ми обов'язково покажемо, як ми б'ємо по воротах, як тільки нам дадуть дійсно м'яч. Що стосується другої частини вашого запитання, я просто хочу згадати, скільки там було частин. Щодо озброєння. У нас дійсно потеплішали. Я вважаю, що саме можу використати такий термін. Потеплішали. Щодо озброєння, наші відносини з боку Заходу до України. Вони стали більш зрозумілими щодо терміну постачання тієї чи іншої зброї. І я за це вдячний. Не готовий говорити, коли і скільки літаків до нас прилітають. Точно не готовий говорити деталі того, що прилітає, скільки нам чого вистачає або ні. Тому я вважаю, що це все ж таки частина нашої обороноздатності. Це інформація, яка залишається з нами. Що стосується економіки, уряд повинен, їм поставлена задача, повинен вийти до суспільства. І дійсно тут вже навпаки все відкрито, без якихось там таєн чи секретів, розповісти нашому бізнесу, як, з чим, чим конкретно вони будуть допомагати. Що стосується економіки, я говорив, що у нас є дефіцит в декілька мільярдів доларів. Тут немає секретів. Наша держава і суспільство має розуміти, що війна дорого коштує. На жаль, люди, перш за все, це найдорожче, що ми втрачаємо. Але так само ми і втрачаємо економіку.
І тому зрозуміло, що у нас є дефіцит саме для постійних, зрозумілих і найважливіших виплат соціальних, пенсій, заробітних плат тощо. І цю тематику також ми проговорюємо на рівні двосторонніх відносин з державами, з Сполученими Штатами, з Британією, з Європейським Союзом. Сьогодні з президентом Шарлем Мішелем ми проговорили також це питання. Є декілька інструментів, впевнений, що ми впораємось з цією проблемою. Незважаючи на війну, наші люди повинні отримувати заробітні плати, пенсії і підтримку. Тому що без цього єдності в нашій нації не буде. Тому що люди будуть думати не як їм захистити свою державу, а як знайти гроші на те, щоб просто прокормити свою, погодувати свою сім'ю. Дякую. The enlargement process. Процес розширення – це політичний процес, що розпочинається для України негайно. У Версалі ми, в Парижі, надумали розпочати політичну обраду серед 27 країн-членів ЄС. Це перший елемент. Ще один елемент полягає в тому, що комісія має завдання і їй належить опублікувати думку з приводу цієї заяви наприкінці червня. І ми беремо під увагу той момент, коли вони опублікують свою думку, і ми тоді зможемо висвітлити цю тему. І далі є різні думки, є різні там моменти чутливі з приводу розширення, але ми розпочали політичний процес для того, щоб обмінятися думками. І ця зустріч наша сьогоднішня дуже корисна, щоб обговорити конкретні елементи теми, щоб побачити, як ми зможемо забезпечити поступ у цьому процесі якомога швидше. Економічні теми. Ми віддані справі підтримки України, і тому донорська конференція відбудеться. Буде трастовий фонд, дуже важливе знаряддя, важливий елемент. І ми також обговорили деякі деталі, технічні деталі, щоб бути в змозі мобілізувати дуже багато коштів якомога швидше для того, щоб Україна змогла відповісти на соціальні виклики ближчі й дальші. І ми також водночас дуже віддані політично, потужно віддані справі того, щоб зробити допомогу Україні наявною по всіх ділянках. Крістіан Бергов, RTL, німецьке телебачення. Пане президенте, ви говорили, що йшлося про санкції економічні проти Росії. Немає єдності в Європейському Союзі. Німеччина не готова накласти негайне ембарго на Росію щодо нафти. Та нафта постачається з Росії. Пане Мішелю, як ви розцінюєте роль Німеччини у тому, щоб підтримати чи не підтримати санкції? Можна передати ще раз мікрофон, шановний пан журналіст. Мені просто переклали, що Німеччина не готова до ембарго на газ і нафту, і я не зрозумів, в чому запитання. Їх підготувати як? Чи що? Погано ставлюсь? Погано. The question should be, there could be an immediate oil embargo against Russia. Не буде негайного ембарго, чи буде негайне ембарго нафтової проти Росії? Якби не позиція Німеччини, могло б бути негайне запровадження ембарго. Якби не позиція Німеччини, то можливо було б негайне запровадження ембарго на нафту. Як ви до цього ставитесь? Мені здається, що все одно країни Європейського Союзу завдяки своєму об'єднанню, завдяки, до речі, і через те, що сталося в Україні, і мені здається, що вони готові до запровадження ембарго на нафту. Мені приємно, що у нас відкритий діалог. Мені дуже приємно, що саме представник німецької преси, медіа, ставить питання про Німеччину, яка ще не готова. Але тим не менш, щодо вугілля, наприклад, запровадили заборонення, але Німеччина це змогла продовжити на 4 місяці. Так мені здається, наскільки я пам'ятаю.
тим не менш відклали, да, це ембарго на 4 місяці. Думаю, що до ембарго на нафту завдяки тиску, об'єднаному тиску країн Європейського Союзу і підтримки Сполучених Штатів також в цьому напрямі, і Британія підтримується, все ж таки Німеччина це зробить. Але перш за все, ми всі розуміємо, що будь-який лідер, перш за все, дивиться на своє суспільство, на свій народ і на своїх журналістів. І чим більше ви, саме свої, не хтось, не українці, не Сполучені Штати, не Франція, будь-яка держава, а саме коли ваше суспільство, ми йому вдячні, до речі, за те, що виходили на площі і в Берліні, і тощо, в інших містах, і підтримували Україну. Я дуже вдячний, підтримував на рівні всіх інших держав, не менше. Тут не можна так сказати. Тому я вважаю, що Німеччина нас підтримує з точки зору народу. А це найголовніше. Тому чим більше ваше суспільство, ви, ще раз повторюсь, вибачте, забираю багато часу, і будете ставити ці питання не мені, а своєму керівництву, тим складніше буде Російській Федерації. Роль Кремля у тому, щоб зруйнувати суверенітет України, але також поділити Європейський Союз. І їм це не вдасться. Ми останнім тижнем показали, що навіть за складних обставин 27 країн-членів ЄС систематично це одностайно ухвалять такі речі, і ближчими тижнями будуть іще постанови з приводу санкцій. Тисяча людей, дуже багато організацій під нашим прицілом, фінансовий сектор під прицілом, і постійно 27 країн-членів разом, як партнери, як союзники виступають одностайно. Сьогодні ми мали тут також угоду з Джо Байденом, іншими партнерами, ми надумали посилити до максимуму тиск на Кремль, щоб змінити їхню поведінку. Це нелегко, це надзвичайно важко. Але головна мета полягає в тому, щоб ці санкції були тяжкі, болісні не для нас, а для Кремля. І по всіх галузях, я переконаний, Європейський парламент, я виступав з такою заявою там, що ми дуже скоро всі наші цілі знайдемо і відкинемо нашу залежність від традиційних ресурсів енергії, і це зробимо якомога швидше. Ми пильно, тяжко працюємо щодня з нашими партнерами, щоб були потрібні ухвали, і ми вже працюємо з комісією, щоб були там на ближчу, на дальшу і подальшу перспективу певні плани на те, щоб єдність, вибачте, Європейського Союзу виступала як головний наш актив. Ми боронимо цей актив, ми маємо розмови, обради, ми хочемо разом розумно виступати. Ми маємо дуже цікаві дискусії сьогодні з приводу аспектів певних санкцій, щоб вони були такі разючі і болісні для Російської Федерації. Тому що є два знаряддя. Перше – це підтримка України. Ми з паном президентом говорили про те, по яких галузях це робити. Друге – це санкції. Санкції потрібні нам на те, щоб зробити так, щоб Україна перемогла у цій війні. Ласкаль Джазіра, четвертий ряд в кінці. Пане президенте, дякую. Насамперед хочу запитати, що ви можете сказати про ситуацію в Маріуполі? Яка зараз ситуація, особливо на Азовсталі, і як це впливає на переговори з Росією? І питання до Шарля Мішеля. Ситуація в Маріуполі погіршується. На жаль, поки що ми не можемо досягти там позитивного результату. На руках наших військових і бійців сотні поранених людей. Захищаючи своєю спиною звичайних цивільних людей, вони втрачають своє життя. Я не випадково кажу, не для красномовності, кажу, захищаючи своєю спиною, тому що саме за спинами наших хлопців, які знаходяться в Маріуполі, знаходяться зараз біля тисячі, наскільки мені відомо, я не знаю, скільки саме зараз
на цей час, живих цивільних людей, як жінок, так і дітей. І тут хочеться сказати, що все буде просто, і завтра ми допоможемо нашим військовим і мирним жителям саме в Маріуполі, але я не можу цього сказати. Щодо гуманітарної місії, гуманітарних коридорів, ми постійно пропонуємо Російській Федерації, як це робити. Декілька коридорів працюють. Декілька тисяч, десятків тисяч людей з Маріуполя, мирних жителів, було вивезено завдяки цій роботі. Декілька, на жаль, повинен констатувати, що декілька тисяч людей повірили російським окупантам і поїхали в бік окупованих частин нашої держави, а також в бік Російської Федерації. І повинен констатувати трагедію, що ми не знаємо судьбу цих тисяч мирних людей. І тому я не знаю, коли ми можемо розблокувати Маріуполь. І говорю вам абсолютно відкрито, що так, всі хлопці в Маріуполі, всі вони хочуть перемоги наші, вони хочуть розблокування, вони ніхто не збирається здаватися ворогу. Це їх внутрішнє відчуття, це вони і є, такі, які вони є всередині. Для того, щоб розблокувати Маріуполь, скажімо так, є два шляхи. Перше – це серйозна, важка озброєна допомога, да, на яку ми розраховуємо, і вони розраховують. І спільними діями ми можемо розблокувати Маріуполь. Поки що у нас цієї техніки недостатньо, саме як працювати в цьому напрямку. Другий шлях – дипломатичний. Поки що на це не погоджується Російська Федерація. І з якими б публічними сигналами вони не виходили і говорили, що ми готові, ми відкриті, ми готові до обміну, чи, як говорили, м'яч на нашому боці, вони не знають, що вони грають. Або навпаки, вони продовжують гратися. Це не є правда. Ми готові до різних форматів обміну наших людей на російських людей, російських військових, яких вони залишили. І трупи залишили розкидані, і поранених людей вони кидали. Тому ми готові заради наших людей, як військових, так і цивільних, на будь-який формат обміну. Це така сама правда, як і я. Хочу я цього, або я цього не хочу. Готовий до діалогу. Упродовж останніх, які у мене були, які мені народ дав останніх 3 років, готовий до діалогу щодо кінця війни з президентом Російської Федерації. Це так само, коли вони виходили постійно з медіасигналами, поки не почали повномасштабне вторгнення. Ще раз підкреслюючи, що вони не готові до мирного врегулювання.